Нам хочемо дати дітя чи перерізу міністру Ілля Сара, а хочемо дискутати купити міністру. Діло в тому, що проблеми чиєсь лягати не рятує квіта, є ситуація з резовгазі Республіка Молдова. А так, є в тому, що виділа дітя нас не дарно, а в нас резовгазі Республіка Молдова. Дорогие друзья, оказывается, министерство сегодня празднует наш праздник, Международный день молодежи. Но об этом побуду сделать знать только вице-министр. Мы с ним поговорили, и он опять нам начал рассказывать программу демократической партии. О том, что 5 миллионов... 5 миллионов...